Наступного року може запрацювати станція столичного метрополітену Львівська брама. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. За його словами, наразі розробляється технічне завдання, а згодом почнеться проєктування самої станції. Відкриття станції може розвантажити транспортні потоки на Львівській площі. Віталій Кличко також наголосив, що інвестиційні кошти також вкладуть у будівництво Подільського воскресенського мосту, станцій та інших об'єктів. Львівська брама це станція на середсько-печерській лінії Київського метрополітену, що досі не відкрита, а її будівництво заморожене. Будівництво почалося ще у середині 91-го року.